Пентагон надасть Україні 250 мільйонів доларів військової допомоги. Ці кошти доправлять на закупівлю зброї та обладнання, зокрема, озброєння морського реагування. Йдеться також про надання контрбатарейних радарів, снайперських рушниць, реактивних гранатометів та медичного обладнання. У повідомленні Міністерства оборони США йдеться, що за останні 5 років кошторис допомоги Україні становив майже 1,5 мільярда доларів. На північному сході Демократичної Республіки Конго з початку червня покинули свої будинки більше ніж 300 тисяч осіб. Люди рятуються від збройного конфлікту, у якому беруть участь угрупування, що складаються з представників різних народностей. За даними УВКБ ООН, минулого тижня загинуло щонайменше 160 осіб. Ситуация в провинции Итури ухудшилась с середины прошлой недели. Происходят многочисленные нападения с участием группировок Хема и Ленду. Через переселення величезних мас людей медикам важче стримувати епідемію лихоманки Ебола. Перемещение населения в провинциях Итури и Северное Киву – это фактор риска. Когда люди перемещаются в большом масштабе, становится все сложнее отслеживать тех, кто контактировал с больными, а наблюдать за ними полагается в течение 21 дня. Під час збройних конфліктів мирних жителів вбивають, викрадають і наражають на сексуальне насильство. В управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців вважають, що військові дії можуть охопити ще більше території. Поскольку перемещение продолжается в таких огромных масштабах, мы опасаемся, что все больше людей будут пересекать озеро Альберт и пытаться укрыться в Уганде. Поточний спалах лихоманки Ебола почався в Демократичній Республіці Конго в серпні минулого року. Вона поширюється в провінціях Ітурі і Північний Ківу. За цей час медики зареєстрували 2168 випадків захворювання. 1449 осіб померли. Минулого тижня смертельно небезпечний вірус досяг Уганди. Це сталося після того, як в Україну в'їхали троє хворих конголезців. Двоє з них уже померли. Тепер в Уганді на кордоні з ДР Конго всі, хто в'їжджає, ретельно перевіряють на симптоми зараження вірусом. На північному заході Японії стався землетрус. Японське метеорологічне агентство оцінило його силу 6,7 бала, а Метеобюро США – у 6,4 бала. Жертв немає, проте повідомляється про 26 постраждалих. Есть сообщения о легких травмах, о пожарах сообщений нет. Предупреждение о цунами было выпущено от префектуры Ямагата до префектуры Исикава вдоль побережья Японского моря. Небольшое цунами в несколько сантиметров было в городе Саката префектуры Ямагати и на острове Авасима префектуры Ниигата. Мы просим жителей переместиться подальше от побережья и эвакуироваться в безопасное место. Пізніше попередження про цунамі відкликали. Землетрус стався близько пів на 11 вечора і тривав приблизно 20 секунд. Епіцентр підземних поштовхів залягав на глибині 12 кілометрів, приблизно за 50 кілометрів на південний захід від Сакати. Без світла залишилося близько 9 тисяч будинків. У деяких районах трапились зсуви. Також було тимчасово зупинено рух швидкісних поїздів.